Приєднається, зможе долучитись до моєї сторіночки і зберегти собі ці безкоштовні рецепти. Так. Дуже класно на пергаменті. До речі, отак, якщо багато треба відсадити. Такий зефір можна не тільки пудрою обпудрювати з крохмалем, можна також його, можна також, знаєте, що зробити? В шоколад обмакати. Достаю діжу. На завитки, доброго вечора.